І наостанок до новин спорту. Баскетбольне дербі з південними сусідами для миколаївської команди закінчилося подвійним фіаско. У непростому матчі із Южненським Хіміком миколаївці спробували показати, хто в домі господар, однак вистачило їх тільки на першу половину гри. У другій вже Хімік диктував свої правила. А от у матчі з одеською Біпою гаряче було не тільки на баскетбольному майданчику. Одесити розпочали стрімко, і на єдиний постріл Коробела Тонченко відповіли цілим градом влучань. Дещо виправити ситуацію змогли Анікієнко, Нуфрієв та Заплотинський. У другій чверті гості не збавили темпу, однак і миколаївці не давали їм легко піти у відрив. 26-27 із перевагою в один пункт команди пішли на велику перерву. Після перепочинку миколаївці ненадовго вирвалися уперед, однак одесити пішли у контрнаступ, і їхній гендикап став куди помітнішим. В останньому періоді зусиллями Тонченка та Іванова Корабели відновлюють статус-кво. А після серії вдалих атак на чолі з Мусієнком та Кушніровим вже в миколаївцям вдалося зробити невелику перевагу. На останніх хвилинах одесити зупиняють стрімкий порив невгамовного Тонченка, причому так, що той зміг покинути майданчик тільки за допомогою партнерів по команді. Однак поставити результативну крапку з лінії штрафних миколаївцям не вдалося. Гра перейшла в овертайм, а там в одеситі виявилось куди більше сил, аби виграти матч 82-88. Дійсно, на початку був бой, самі можете подивитися. По соотношению фола мы много дали, получается, им пробить штрафные. И тем самым потом уже в последней четверти эти штрафные броски нам, скажем так, аукнулись. После чего мы уже старались больше работать в защите. Очень обидно проигрывать именно такие игры, когда решается все. Просто забей 2 из 3, хотя бы или 3 из 3 штрафных, и все, уже игра будет решена спокойно. А тут довели до овертайма, и в овертайме уже то ли, ну, сил не хватило, наверное. Якщо гравці спокійно сприйняли такий результат матчу, то їхні фанати – ні. В результаті чого між уболівальниками обох клубів сталася бійка. Одному з учасників конфлікту знадобилась допомога медиків. Вгамувати пристрасті вдалося зусиллями полісменів. Найзатятіших бійців доправили в заводський відділ поліції. Тетяна Коренківська, Данило Сліж для «Об'єктиву».